До редакції нашого телеканалу в черговий раз звернулися жителі мікрорайону Вокзальний. Люди скаржаться на роботу водоканалу, який уже більше півроку не може ліквідувати пори водогону на провулку Вокзальний. У чому справа, дізнавалася наша знімальна група. Питна вода вже більше півроку тече по дорозі на провулку Вокзальному. Місцеві мешканці неодноразово звертались до міськводоканалу з вимогами провести ремонт, але й досі проблему не усунуто. У вересні наш телеканал розповідав про цю ситуацію. Тоді фахівці водоканалу запевняли, що до зими ремонт буде проведено, та нічого так і не було зроблено. Здесь от з місяць назад по воді якісь роботи, видимо, проводили. А вот этот именно угол, где домишко стоял, то я даже не... Ну, это, наверное, года два, наверное, точно люди будет, да? Вот такая песня здесь. Это бесконечно продолжается, то есть его нельзя раз сделать, просто один раз сделать и не оглядываться назад. Это все дело, вот сейчас оно здесь замерзло. Сейчас только теплее станет, это все потечет дальше во двор. Начинается половодье и затекает во дворы, течет по погреба. Я не знаю, ну мы платим за воду, за все. Я могу платежки показать, все как бы, то есть ко мне претензий нету, что я там, допустим, не плачу и какие-то права могу тут предъявляю. Нет. Платиться за воду, я хочу получить услугу, по крайней мере, чтобы оно мне не текло во двор. Все, то есть многого я не прошу. И если бы это было, ну, в течение месяца, все припоминается по памяти, началось это все дело, наверное, с той зимы. То есть уже больше года это все как бы есть. Сделали, началось в 10 метрах, передвигается дальше, дальше, дальше. И эта ловушка уже сюда, вот где мы на вашей, где мы сейчас стоим. Сделали дорожное покрытие, проваливаются машины, я тоже не могу сюда заехать. Ну, удобства очень много. Заезжать, ищешь сухое место, какие-то, не знаю, там, какие-то там плотины строишь. Чувствую себя, наверное, в роли бобра, что ли. По-другому никак. Як нам розповів генеральний директор КП «Словміськводоканал» Андрій Секляцов, восени на провулку було відремонтовано 10 метрів водогону. Але витік почався на іншому аварійному місці труби. Загалом тут необхідно замінити близько кілометра водопроводу. А от нинішню аварію зможуть ліквідувати тільки весною. До тих пір невеличкий витік питної води, яка з початку року подорожчала, буде наповнювати озеро на дорозі. А зараз в'їзд до провулку – це крижана пастка для водіїв. Тим більше, що небезпечна ділянка нічим не відгороджена. Вихідними тут буквально провалилися два легковики. Проїхати тут можна хіба що позашляховиком.